В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Стас Коновалов. Вітаю вас. Про міжнародні події та підтримку України нашими партнерами говоримо у випуску, тож ми починаємо. Один із напрямків енергетичного посилення – це залучення допомоги від партнерів, сказав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на засіданні уряду. При Міненерго утворена група для координації міжнародної допомоги. У фонді підтримки енергетики України накопичено вже понад 550 мільйонів євро внесків. Щотижня ми отримуємо конкретну допомогу від держав, міжнародних організацій та інституцій. Працюємо з партнерами над тим, щоб до наступного стання зими збільшити можливості України в імпорті електроенергії, сказав Шмигаль. Також, за його словами, йде підготовка до зимового періоду прифронтових територій. Завдяки завчасному завершенню ремонтів на двох блоках атомних станцій та зниженню температури повітря, ситуація в енергетиці стабілізувалася. Україна отримає транш у майже 4 мільярди доларів від США. Гроші спрямують на зарплати. Міністр фінансів України Сергій Марченко та регіональний директор Світового банку у справах Східної Європи Боб Сом підписали відповідну угоду. Повідомляється, що кошти буде спрямовано на виплати заробітної плати вчителям, співробітникам служб швидкого реагування, тобто ДСНС, працівникам державних органів, а також на підтримку першочергових соціальних видатків, виплати допомоги внутрішньо переміщеним особам, малозабезпеченим сім'ям та особам з інвалідністю. Це перший транш прямої бюджетної підтримки від Сполучених Штатів у 2024 році. Запланований обсяг фінансової допомоги від США на поточний рік сягає 7,8 мільярда доларів, кажуть в уряді. Олександр Стуб, який є прихильником Києва, вважає, що питання виходу Росії з окупованих територій не може бути висунуто як передумову для можливих переговорів. Він вважає, що бажання президента України Володимира Зеленського бачити Росію на другому саміті миру є правильним розігруванням карт. За його словами, Київ наразі перебуває у набагато сильнішій позиції, ніж два місяці тому. Вони отримують обладнання та кошти, необхідні для утримання своїх позицій. Ми більше не перебуваємо в ситуації, близькій до відчаю, в якій ми були навесні з блокуванням американської допомоги та труднощами Європи з доставкою техніки до Києва. Також немає ніякого російського прориву. За даними нашої розвідки, Росія не просувається вперед, а її втрати ще більші, ніж раніше. Путін думав, що Захід втомиться від війни. Він думав, що може дочекатися американських виборів. Але він помилився, зазначив президент Фінляндії. На думку прем'єр-міністрки Італії Джорджі Мелоні, наразі Китай не зацікавлений в підтримці промислового потенціалу Росії. За словами Мелоні, під час зустрічі з китайським лідером Сі Цзіньпіном вони обговорювали питання підтримки РФ з боку КНР, щоб зрозуміти інтереси кожної зі сторін. Під час короткої прес-конференції для італійської преси в Пекіні Джорджа Мелоні зазначила, що за словами Сі Цзіньпіна, Китай завжди прагне мирного співробітництва. Існування між народами. Українська компанія розгорнула виробництво БПЛА в Словаччині. Засновник та CEO компанії Skyeton, яка виробляє розвідувальні комплекси ACS-3, Олександр Степура розповів про запуск виробництва. Українські потужності Skyeton дозволяють виробляти приблизно 100 систем на рік. В свою чергу, словацький завод здатний побудувати 25 розвідувальних систем за той самий час. А після закриття раунду інвестицій потужності будуть збільшені в четверо. Зараз під розширення підприємство залучає 15 мільйонів доларів інвестицій. Представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав жителів Автономної Республіки Крим Ельвін Кадиров на зустрічі з радником президента Туреччини Ялчином Топчу надав перелік важкохворих кримських політв'язнів, незаконно утримуваних Російською Федерацією. Про це повідомив Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець у Телеграмі. В центрі уваги під час зустрічі були громадяни України з тимчасово окупованого півострова, які зазнають
досягнуть незаконного переслідування, утримуються російською владою та яких етапують до РФ всупереч міжнародному гуманітарному праву. Кадиров наголосив на важливості пошуку шляхів впливу на РФ для визволення всіх незаконно засуджених кримських політв'язнів. На дні моря, де лежить затоплене римське місто Баія, було виявлено красиву мармурову підлогу. Це древнє поселення колись було розкішним курортом, але з часом було втрачено в морі. Баія знаходилась у затоці Неаполя, недалеко від знаменитих руїн міста Помпеї. Протягом років археологи знайшли різні древні артефакти затопленого міста, серед яких і багатобарвну мармурову підлогу, яка наразі відновлюється. Згідно з повідомленням на фейсбук-сторінці археологічного парку Флегрейських полів, підлога складається з тисяч мармурових плиток, виготовлених у сотнях різних форм, які були зібрані для створення геометричних візерунків. Підводні археологи активно працюють над відновленням багатьох аспектів цього затопленого міста, що дозволяє нам побачити складний світ, частиною якого воно колись було. Український стрілець Сергій Куліш завоював перше срібло у змаганнях зі стрільби з пневматичної гвинтівки на Олімпіаді 2024. Загалом український спортсмен заробив 461,3 бала. Куліш впевнено йшов на третій сходинці, однак потім перемістився на першу. Утримати її, однак, не вдалося. Українець поступився китайцю Ліу Юкуну, який заробив у підсумку 463,6 бала. Спортсмен заробив другу медаль для України на цій Олімпіаді. Нинішня срібна медаль Куліша не перша. Так, у 2016 році українець завоював друге місце на Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро. На цьому це вся інформація. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Стас Коновалов. Слава Україні!